але кнопка не з'являється. У мене з'явилось в прямому ефірі. Все, заверш. Так. YouTube тупить, одним словом, це все. Так. Оскільки у нас, щоб не красти час, так би мовити, програми цілої. Подивіться, Назар сьогодні він агресивний. Він буде лютувати, я так відчуваю. Можливо. Я за добу не здох. Але все Це одно. плюс і позитив. Так, Якщо дякую маєш Василю нагоду Гаврилюку. порадувати глядачів. Василю Гаврилюку дякую. Тані Горбань. Вона на першому рівні спонсорства Василь Гаврилюк Міні. Василь Пивоваров рівень новачок. Людмила Ярова Міні. Павло Свергун Міні. І пише Люда Кук, вітання з Одеси. Я як спонсор не отримую посилання на етер поза етером. Чомусь. Тому що його отримують ті, хто є нашими спонсорами через Patreon і Buy Me Coffee. Ось така історія. Ні, там остання була і для підписників, і для спонсорів. Була і для спонсорів? Так, але це питання до YouTube. Може в неї не стоїть галочка на отримання цих сповіщень. Може, галочка не стоїть, але ти стежте. Ми ж попереджаємо за добу, коли у нас буде етер поза етером. І у вас зірочка є, і ви спонсор, наша прекрасна Люба Кук. Так. І приходить сповіщення за 30 хвилин до етеру. Оскільки я все одно ще не до кінця одужав, я буду шмарклі свої намотувати, ви тільки цього не будете чути. От точно. Бо я буду м'ютити свій мікрофон. А почнемо ми через буквально півхвилини вже. І почнемо ми з того, що я вам нагадую про гільзу Залужного. Якщо вона... Назар, ти що? Тобі теж неприємно слухати цей звук? Щирик у нас минулого місяця, я розкажу вже в етері, скільки був. А от на гільзі Залужного зараз 310 тисяч 850 гривень з мети 500 тисяч гривень. Так що давайте. Давайте єднатися і рухатися вперед. Сьогодні у нас, ясна річ, буде «Хто бігу з ТСБУ» основна тема. Ну, хайпова тема, і вдень була. У нас рідко повторюються теми вдень і ввечері. Тепер усім добрий вечір. Слава Україні! Героям слава.
І перейдемо до найголовнішої теми, оскільки сьогодні 6 січня, лютого, господи, я вже, як дехто малює, так і я. В січні 2024 року донейтів нападало разом з Чириками, з Патреонами, з BuyMeCoffee, з PayPal, з усіма можливими, так би мовити, джерелами надходження. Вони всі є на сайті donate.scripin.ua. 302 тисячі 12 гривень. І за це від нас щира подяка. От де це можна знайти, ще раз дивіться donate.scripin.ua. Там Patreon, BuyMeCoffee, Приват24, Монобанк, PayPal і крипта. Не цурайтеся крипти, будьте людьми. Ідіть в наш магазин, купуйте кухлик і трофейні товари. Трофейні товари підуть на ЗСУ, кухлик нам. Мінус 5% податків. Так, все розказав. І тепер підемо по порядку денному, тому що там є багато що говорити. Я не знаю, які в тебе враження за день. Я сміявся. Щоб не плакати, я сміявся. Я вчора палав просто ввечері. Я палав капець. Ну, на ніч, думаю, треба ж подивитися, І я подивився. Ну, там відносно не дуже пізно вийшло, але поки я там ефір закінчився у нас, поки там я дійшов додому, поїв, дивлюсь, є. Бо я очікував, що воно десь сьогодні з'явиться, а воно з'явилося прямо вчора ввечері. І я його, зрозуміло, що я його буду дивитися. Потім я не міг ще довго заснути, перебиваючи це все іншими якимись відосами. Але я сподіваюся, що ви всі 1,5 години цього розслідування бачили на власні очі. Тому що це реально вартує уваги, а не Євробачення, наприклад. Яке я не дивився. Молодець. Яке я не дивився. Молодець. Це ж твоя справа особиста. Я навіть підписався на канал Бігус.Інфо. Уявляєш? Я став підписником. Я в Телеграмі, здається, в Ютубі, мабуть, теж підписаний, якщо в Телегі Я вони вчора мене підписався теж і є. для того, щоб знайти оперативно це відео на Ютубі бігом. Бо в рекомендаціях там може з'являтися все, що завгодно. І тому ви підпишіться на наш канал. Поставте вподобайку, дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення. 202 тисячі 704 людиноньки. Має бути більше. Ну що з вами? Так, тепер баночки дивимося. У Залужного вже 311-350. І це цілих 62%. Щирик вже 102 гривні. Хто ця людина, яка поставила 102 гривні? Я її знаю. Це я. Це не жарт. Тому накидуйте, котики нехай стрибають, поки Залужного не назбираємо, гільза не знайде свого, так би мовити, нового власника. Це друге місце. І тепер... гроші не підуть на Збройні Сили. Так що, друзі, жвавіше треба це робити. Гроші на Збройні Сили. І дочекайтеся завершення ефіру, я вам фотки покажу, на що, власне, йдуть ці гроші. Тому що, окрім того, що ви нас підтримуєте, на стабільному рівні, 302 тисячі, це десь плюс-мінус там, жити можна. Але минулий місяць і навіть 2, просто це дуже багато. Дуже багато порівняно з нашими можливостями, з нашою немедійністю, з відсутністю когось за нашими плечима, окрім наших глядачів. Так що це дуже крута історія. Я не буду оголошувати суму, ви самі можете порахувати, якщо виходить так, близько мільйона, одним словом. Можете собі орієнтуватися. Так от, в мене споріднені почуття і відчуття. Єдине, що Бігус так вишукано знущався над цими СБУшниками, а в нього ж ще, знаєш, не позичати його артистизму, так би мовити, робота на камеру, режисерська робота теж присутня. Значить, з різних локацій знімали. Шкода було СБУшників, але хто ж, це ж Служба безпеки України ж, правильно? Вона ж так називається? Так. І тут ціле підґрунтя для того, щоб робити якісь висновки. В принципі, ми не будемо показувати фрагменти з цього розслідування, тому що воно є на Ютубі і буде масло масляне. Настя Кримова сьогодні в день вже показувала. Щирик 1116. Так, фрагмент показали, він, в принципі, відповідає найцікавішому моменту, коли він знімає полички в номерах. Полички в номерах, там, де люди сплять, можуть ходити голі.
робити чих-пих. Ну, вони можуть там робити все, що завгодно. Це ж інтересно, розумієш? Ні, це не інтересно. Як це... вони чих-пих роблять? І після Що вони цього- там вживають? Що хочуть, те й вживають. М? Різне буває в житті, абсолютно різне. Це як поліція накриває порностудію з вебкою і комп'ютером, розумієш, там, де люди сидять і мастурбують, м'яко кажучи, на камеру, і за це отримують гроші, як працює купа сервісів. Вже всім відомий OnlyFans, щось подібне теж присутнє і там. Ну, про що ми зараз говоримо? Те, що ви хочете повторити стражів революції іранських, у вас не вийде. У вас не вийде. Але, в принципі, і це... Я просто. Так. Я просто коли побачив цю ніщиту, це ніщебродство, і замовник то взагалі, і оце ніщі, просто ніщі, блін, я вам кажу, це Жебраки ніщі по-українськи. люди, А скажи які мені, це будь все ласка, виконували. українською. Жебраки. Так, А ніщі, вони просто, це більш принизливо звучить, розумієш, в цьому контексті. Тому Мені що ти просто звик до це такого гидко, слова, так, що капець. Ніщеброд, розумієш? Але питання така ж, Да. соромно за Так. замовника, а хто замовник то? О, це інше, це взагалі інше питання. Просто Ні. я хотів додати до чого. Я дивлюсь тим, що СБУшники з конкретного там департаменту займаються не своєю фактично справою. Як поліція, я вважаю, займається. Ти вже згадував про порностудії. Ми можемо згадати про оргію, де брали поліцейські участь під прикриттям Я не бляха-муха, бачу, не дають покажи. людям нормально Мені перепихнутися. цікаво. Новина така була. Новина була, шкода, немає відео. От вони не знімали, правда? Ну, мабуть, відео є, оскільки вони ж їм треба було якісь докази надавати. Отак от і живемо. Поліція і СБУ займаються, не все СБУ, не вся поліція. Це зараз дуже узагальнюю. Це конкретно потрібно змінювати, мабуть, що законодавство якось, щоб поліція не ганялася там я не знаю, за людьми, які вживають, наприклад, за людьми, які мастурбують на камеру і за це кошти отримують. А це називається в нас порностудія. Це все. Це просто уродство якесь, мені здається. От як Назар, на мене, тут- так? І ще багато прикладів, які можна згадувати зараз ганебних. Бігус натякав, хто замовник, і там в чаті у нас пишуть. Ви ж знаєте, що я оці напівтони натяки, ви або називаєте по прізвищу без натяків, якщо щось встановлений взаємозв'язок. І, в принципі, Бігус, що цікаво, бо я, допоки він сам про це не розказав в цьому розслідуванні, що вони таки співпрацювали з СБУ, Бігус.Інфо. І їх, в принципі, завжди в журналістських колах називали конторські, знаєш. Виявилося, що контора не однорідна, і в мене купа коментарів про СБУ. Насправді, купа коментарів про СБУ. Там я не думаю, що багато що змінилося. Але чого я сьогодні сміявся? Щоб не плакати, я сміявся. Так. Тому що у нас виявилося, що СБУ, вона жвава та ефективна. Заставочка. Десь так і є, так. Тому що сьогодні з'явилася заява офіційно від прес-служби, там нема фотографій, там логотип їхній, тому я буду читати вголос, а ви вже собі додумайте відеоряд. Служба безпеки України сьогодні робить надважливий внесок у захист країни. Контррозвідники, бійці ЦСО-А, слідчі, кіберфахівці, оперативники, аналітики, співробітники СБУ об'єднані метою наближення нашої перемоги. Разом із побратимами із Сил безпеки та оборони ми нищимо окупантів на передовій, ліквідовуємо загарбників і військових злочинців, проводимо унікальні спецоперації, які без перебільшення змінюють картину війни. Свідчення цього – підриви не лише Кримського мосту, але й багатьох військових об'єктів у глибині Російської Федерації. Так, бійці СБУ воюють у найгарячіших точках фронту. Вони знищили російської бронетехніки більш ніж на $1 мільярд, і серед них понад 500 танків. Ми активно працюємо, використовуючи БПЛА. Тож серед наших цілей системи ППО та військові об'єкти в окупованому Криму. Наші унікальні розробки морських дронів Sea Baby та Мамай змінили розташування сил на Чорному морі. Зокрема, вразили 8 кораблів Чорноморського флоту Росії. Надважливими були нещодавні спецоперації СБУ на 3 російських нафтопереробних заводах у Волгограді, Туапсе та Ленінградській області. Ці удари дуже відчутні для РФ, як мінімум на третину скоротився російський експорт нафтопродуктів.
Також ми ефективно протидіємо як зовнішньому, так і внутрішньому ворогу. До прикладу, викрили 47 агентурних мереж РФ. Це лише деякі приклади нашої роботи за рік. Загалом результатів багато. Прийде час, і ми обов'язково розкажемо про наші спецоперації детально. А поки що СБУ зосереджена на головній меті – якомога швидше вигнати окупантів з нашої землі. За таких обставин викликають справжнє обурення дії окремих співробітників Департаменту захисту національної державності. На жаль, проведення заходів із протидії організованій наркозлочинності призвело не лише до дотримання інформації про причетність однієї з операторок редакції до поширення наркотичних речовин, а також мало місце публічне поширення відеоматеріалів. Наголошую, такі дії є неприпустимими і вже спричинили низку кадрових рішень. Серед іншого, я направив подання на звільнення керівника ДЗНД СБУ, а президент України ще 31 січня підписав відповідний указ. Моя позиція однозначна. Ну, не моя, це Малюк пише, Василь Малюк, голова СБУ. Моя позиція однозначна. Не можуть вчинки окремих співробітників перекреслювати всі ті позитивні результати, які має СБУ під час війни, і кидати тінь на кожного представника служби і тих, хто бореться з ворогом всередині країни, і тих побратимів з СБУ, які віддають на полі бою своє життя заради України. За будь-які незаконні дії має бути покарання. Я пишаюся бойовими побратимами, тими, хто виконує реальні бойові задачі, реально ловить колаборантів та зрадників, реально знищує окупантів та протидіє злочинності. Це і є справжнє обличчя дієвої фахової служби безпеки. І я, як керівник СБУ, зроблю все можливе, аби кожне ЗМІ могло працювати в Україні вільно. Сьогодні ми не просто будуємо оновлену СБУ, а захищаємо демократичні цінності, серед яких свобода слова і незалежність медіа. Для мене особисто віднині це пріоритет. Саме цим наша країна відрізняється від авторитарної Росії. Відрізнятиметься надалі, бо ми докладно максимум зусиль, аби перемогти і залишити у спадок нашим дітям вільну і безпечно розвинену демократичну Україну. Голова СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк. Ось такий величезний текст, який, в принципі, має змінити наше ставлення, оце от узагальнене до Служби безпеки, яке показав інший бік медалі Денис Бігус. А я хотів би запитати, навіть і не Малюка, пам'ятають наші глядачі, і ти, можливо, це у нас, як завжди, вікторина вечірня, а де Баканов? Попередник Василя Малюка на цій посаді. Пам'ятаєте? Бачиш мою дебільну посмішку? І в мене вона теж може бути цей. така. Ну що, ти не пам'ятаєш, де Баканов? Я не знаю. Він якийсь там, що там, адвокатом якимось там, чи юристом став. Словом, В все Полтаві. нормально в Він нього. адвокат в На Полтаві. Полтавщині, так. Не на Полтавщині, а в Полтаві. Адвокат в Полтаві. Але це питання ж, в принципі, не лише до Баканова, який був православно-рускомірним, ну, кажуть, що відвідував цю церкву, власне, і тому впритул не бачив, що відбувається, значить, в Московському патріархаті, що це підрозділ ФСБ. Те саме можна, Адріус в Полтаві, я ж сказав. Баканов спить, Демон Неро пише. До Баканова були багато інших очільників так званої Служби безпеки України. І пан Деркач, і пан Марчук, там їх і Смішко, і не лише. І в них були І настільки... Наливайченко. І Вася Ібанько, як його називали, я прізвище забув. Бо я тоді ходив з ним на таку, знаєш, оф-рекорд зустріч. Я розказував, але не всі ж глядачі відключаються, що я там вийшов в туалет в СБУ. І поки я, значить, гасив пожежу, вони там курили, по-перше, порушуючи закон. По-друге, я таке наслухався в туалеті за ці там кілька хвилиночок, що для цього не треба мати розгалужену мережу. Не будували СБУ, як належить, тому була корупція. Дата-центри накривали мокрим рядном, віджимали бізнес. Оце відділ К, корупція. Це у них так от називається. А це Він відділ, залишається, чи а що? це відділ М. Це відділ М. По медіа, відділ М. Щось вони поплутали. Ну, розумієш? І, в принципі, СБУ сьогодні, я розумію, що вони перебивають оцей негатив, який впав несподівано на голову через чиюсь завзятість. Та? Ну, зокрема, цього звільненого, який теж фігурує у розслідуванні Бігуса.
який сказав, звертайтеся до прес-служби. Але ще, окрім того, чому СБУ сьогодні жвава і ефективна, виявляється, СБУ робить свою роботу і цим пишається. Ну, розумієш, якби Віталій Кличко, замість того, щоб давати інформацію, ну ти ж знаєш, що він закриває метро та, зі своїми поплічниками, тобто його не вміють будувати. Метро на Троєщину вже відома історія. І, власне, сьогодні Там я ще прочитав... хочуть якийсь тунель побудувати. Так. І я сиджу, в мене, знаєш, такі очі вилазять, типу, да вас метро заливає, який тунель? Матір Божа, зупиніться. Тобто це теж перебиття певного напрямку. І СБУ сьогодні відпрацювало, виявляється, вони таки ловлять агентів ФСБ. Тут є цілий там Я щось відео. не бачив, знаєш, новину про якісь там накриті наркокартелі від СБУ. Ну, в моїй стрічці Нацполіції випливає там, коли там нарко якихось там бариг ловлять, показують речовини, схожі на наркотики, там оце все. Це я бачу в стрічці Нацполіції. В стрічці СБУ, Назар, я яка виходив в з мене офісу в Фейсбуці, Києві, а в якийсь Телеграмі... Я виходив з офісу в Києві, якийсь чувак під деревом робив закладку. Ну просто я знаю, колупає ямочку і щось там присипав. Ну він же не гівно собаче закривав там. Це СБУ має розслідувати, обов'язково. Це має робити поліція. Це міжнародна злочинність. Це має робити поліція. СБУ – це Служба безпеки України. Мені щось так підказує. Ну якось... Але сьогодні СБУ піймало, значить, ФСБшників цілу мережу. І от є навіть офіційне звернення теж, яке мало перебити оці всі розслідування Бігуса, насправді. СБУ знешкодила агентурну мережу ФСБ, до якої входили колишні та нинішні посадовці спецслужб України. Служба безпеки нейтралізувала потужну агентурну мережу військової контррозвідки ФСБ, яка діяла в Україні. У результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах затримано 5 учасників ворожої групи. Серед них колишні посадовці Головного управління розвідки Міноборони та Служби зовнішньої розвідки України, а також співробітник обласного управління СБУ. Фігуранти тримали зв'язок з одним і тим же куратором, співробітником ФСБ, який наразі перебуває у тимчасово окупованому Криму. Завданням цієї агентурної мережі була передача агресору розвідданих про сили оборони і стратегічно важливі енергооб'єкти нашої держави. Які завдання вам ставились? Завдання, що ставилось, це збір інформації про структурні підрозділи ГУР України. Ви знаєте свою провину? Так, я свою провину повністю визнаю. За матеріалами слідства, екс-посадовець зовнішньої розвідки був завербований ФСБ ще до повномасштабного вторгнення під час перебування на службі. З того часу він збирав інформацію про місця базування українських військових, а після 24 лютого 2022 року і про канали переправлення іноземного озброєння в Україну. Також російський агент передавав до ФСБ секретну інформацію про особливості роботи і системи охорони Рівненської та Хмельницької АЕС. Для максимальної конспірації фігурант не надсилав інформацію телефоном. Він передавав розвіддані до ФСБ через спільника, який виїжджав за кордон під виглядом волонтера і особисто звітував резиденту ворожої спецслужби. Особливо чутливу інформацію колишній розвідник передавав на флешці через контрабандистів з прикордонних районів України. Ще один російський агент, який раніше проходив службу в ГУР, зливав агресору особисті дані українських захисників. Інший фігурант, співробітник СБУ, розвідував для окупантів геолокації фортифікаційних споруд та інженерних загороджень поблизу берегової лінії Одещини. За даними слідства, ФСБ вербувало учасників групи, використовуючи у тому числі погрози вбивства їхніх сімей. Крім того, за кожне виконане завдання зловмисники отримували кошти від РФ. Я общался тогда, установил контакт с... Он мой бывший сослуживец, мой друг. Он со мной периодически общался. Оперативный офицер оперативной группы. Один или два раза где-то примерно $1000. И один раз мне на карточку скинули
Гривна, да. Мне просто сказали, что вот у нас для тебя подарок, вот куда перечислить. Наразі слідчі служби безпеки уже повідомили 5 учасникам російської агентурної мережі про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада. Їм обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх ворожих поплічників. Ну, от, Красавчики, я тільки можу сказати одне: працює Служба безпеки України, так дуже вчасно з'являється новина. Я не знаю, наскільки це була масштабна там мережа, але подивитися там звіт прес-служби СБУ. Там багато стосується всілякої державної зради, викриття агентури, викриття всяких навідників ворожих, які тут проживають. Так? Для мене це новина, от СБУ працює, молодці, і все. Ну, типу, хто на це зверне увагу? Такого валом просто в їхній роботі, тому що це їхня робота. Це звичайна їхня робота, і комунікації – це теж важливий аспект. Сьогодні СБУ, на мою думку, суто суб'єктивно, намагалося перебити весь негатив, який на них впав через чиюсь, я не знаю, як це кваліфікувати, тобто, очевидно, за цим звільненим, хтось йому давав завдання, ну, в принципі, цим всім 30 СБУшникам, вони ж в СБУ працюють, в цьому департаменті М, їм же хтось ставив ці завдання. Ну, от це от треба з'ясувати тепер. Я, чесно, мені трошки страшно, тому що... Для мене, знаєш, ну, я не дуже там в спецслужбах, там правоохоронних... Так, бо там фіналом сьогодні буде, що там Офіс Генпрокурора доручив ДБР розслідувати справу проєкту Бігус.Інфо стосовно незаконного встановлення спецзасобів для прослуховування. Сюрпризів може бути ще маса. Це нормально. Але ДБР спочатку ж СБУ порушило справу, саме СБУ про себе ж, як виявилося потім. Ти розумієш, що підслідність у нас завжди, вона кудись мандрує. Це завжди є така небезпека, що це так і будуть перекидувати з відомства на відомство. А чого ви туди перекинули? А чого? Ні, і просто це потім втрачає сенс. І справа йде на нівець. А тут не хотілося б, тому що якщо Василь Малюк говорить, що для нього це важливо, ну, честь і гідність, то значить треба чітко добирати кадри. Бо я ж забув ще про одного очільника СБУ. Наливайченка. Ти розумієш, який вчився у вищій школі КГБ він вчився. Так мало того, у нас свого часу за Януковича, в принципі, очолював СБУ громадянин Російської Федерації. Ну, це просто так, для розуміння, що ми маємо. І тут наші глядачі пишуть в чаті, що СБУ – це, що називається, плоть від плоті від КГБ. Тому що завжди стояло питання реформа Служби безпеки України, щоб це дійсно була Служба безпеки України, а не наркокартелі. Кажуть, квітку там сажав під деревом. Це була ніч глупа, яка квітка. І я б сказав, що це була вже пізня осінь. Десь так. Так що тут це все, ну, в принципі, я розумію. Моя суб'єктивна думка, що вони хочуть перебити оцей інформаційний шум. Але тим не менше, що називається, знаєш, як ложечки знайшлися, а осад лишився, так само і корпоратив, ці два корпоративи, вони були з присмаком. От тебе, блядь, говной воняет, да. Яким присмаком, ви вже самі додумайте, тому що оці кадри стеження, ну давайте їх фоном там частково будемо, це ж все те, що опинилося в руках цих співробітників, які були ідентифіковані. От, і оце все відео, яке з'явилося тоді на невідомому каналі, там скільки, 54 підписники були, ми ж коли це показували. А ну стоп, тут дуже важливо, Влад, перекрути, будь лака, назад. До цього пана Шанчук, хто він у них там, ще раніше, оце, водій-оператор, От зверніть увагу на чоловічу стать. Водій-оператор, до цього ми ще повернемося. Це важливий елемент. Добре, це цікаво, але в принципі одна з версій, ну те, що я чув від колег, що
випадково розробляли ну, дійсно наркотрафік, прослуховували там телефони, а в цього Василя Шанчука, ну, на якого ти звернув увагу, в нього вистачило як у співробітників Бігус.Інфо обговорювати ці питання по телефону. Ну, тобто, це для журналістів-розслідувачів це насправді дуже необачно. От серйозно. Я не вітаю те, що вони робили в закритому приміщенні в номері. Ну, це вже не в номері, а біля хатинки. Вони, мені здається, палять Ну, димову. Що вони там. От. Але це все обговорювалося по телефону. І затаритися такими різними, по-різному діючими речовинами, це трошки якось дивно. Ви б ще тут ящик горілки випили, знаєш, і все було б прекрасно. Фуф. Так що присмак тут дійсно є. Ну, Денис сказав, що вони попрощалися з цими вже співробітниками ніби. Ну, одразу, як це стало відомо. Ну так, була там же ж у заява, нього так. багато. Перший був запис емоційний дуже. Каже, краще вони там всі перетрахалися, а от останнє вже розслідування, він же так встав на ноги, я так відчуваю. І я думаю, що там зливи інформації певні були, але все ж таки, як вони додумалися приїхати заздалегідь і вилучити ці відеозйомки, ну, які вони потім в розслідуванні ж використовували. Ну, я думаю, що це все бачили. Тут по 10 разів показувати, як зі столу нюхають пральний порошок Аріель. Це я жартую, я не знаю, що Імовірно. Імовірно, Крейду, вони це може, роблять. гризли Ми не можемо стіни, стверджувати. крейду зі стін. Луплювали і гризли або нюхали. Ну і пояснення тепер від ректорів. Да. А ні, ти обіцяв розказати про цього пана чоловічої Так, статі. оце відео, що ви бачили, ми ж чули ці переговори, як дівчата, двоє дівчат, просять оцього мужика, водія-оператора, Шанчука, роздибати їм щось там, і скількись там грам чогось там, я не знаю, трави і фена, щось вони там ще, МДМА він ще їм пропонував. Так от просто фігурує якраз то у дописах спецслужби жіноча особа. Ось, наприклад, апелює до... Дивіться, вони спочатку Василь Малюк каже, яка спецслужба СБУ класна. Я вірю в це, це дуже круто. І не за чутками, так? Ми бачимо це все, ці всі спецоперації, і як русня просто палає від того. Потім він каже, не спершу, що СБУ там тупанула, а спочатку кажуть про команду Бігус. Зараз загарбників ліквідуємо, бла-бла, так, це не воно, ось воно. Про причетність однієї з операторок. Вони в нього замовляють, кажуть, чувак, достань нам цього, і вони кажуть, що якусь операторку. Там же ж був ще й оператор, водій, який має понести відповідальність. Я, чесно кажучи, я думаю, що це просто водій. От мені щось так здається. Для того, щоб написати там посвідчення преси, водій-оператор, ну що? Водій-оператор, так. В першому, коли вони повідомляли, що ми відкриваємо провадження за незаконне стеження і так далі, знову ж фігурувала особа жіночого роду. Ну, це важливий елемент того, що, типу, кого ви там притягуєте? За що ви ці прив'язуєте, що ви, типу, розслідували наркозлочинність, попали на операторів Бігус.Інфо, і от вони до цього, типу, причетні. Одна із, коли ми там чуємо на цих відео, що це йдеться про чоловіка. Проти кого відкрили тоді це провадження? Мені от цікаво. Як розслідується це все? Кого ви там схопили? Де це провадження про цю організовану злочинність? Я так не запам'ятаю. ДЗНД, Департамент захисту національної державності, та, і відділ М. Державності. Угу. Відділ М. Угу. Виявляється, такі є, бо я не знав про такі. Для мене тоді... це реально була новина. Що... Поліції робить ОБОП. Ну, от просто питання. Ну що? Ну, є такий відділ, і в принципі тут глядачі в чаті пишуть, що поліція сама кришує наркотрафік. Ну,
Я це не виключаю, тому що це теж була така, знаєш, така темна пляма на тлі міліції. Всі знали, що міліція і контролює наркотрафік. Будь-який. Це все як. І, в принципі, для них завжди був гачок, чому поліція завжди підкидала пакетик з білим порошком кому завгодно при затриманні. Ну, тому що в них було в наявності. Розумієш, один з варіантів. Можливо, і в того, кого затримували, там одного відомого політика, прізвище Григоришин, його просто поклали біля Верховної Ради обличчям в землю, так би мовити. А Григоришин спонсорував Комуністичну партію України. Це власник заводу «Запорізький трансформатор», колишній власник «Української правди», громадянин Російської Федерації. Ну, це загальна картинка, я вже викладаю. То його, коли затримували, в нього знайшли пістолет і пакетик з білим порошком. Він казав, що це не його. Його один політик, його друг, можливо, почав відмазувати. Тепер вікторина, хто його друг. Але я не буду казати вголос, бо скажете знову щось не те у вас відбувається. Так. Ну, коротше, ця зачіпка про наркотики, вона отак собі от виглядає. Тому що Ще раз, перше вони дивись, висовують оцю люди претензію, вдома, а потім все інше. Вони ж вони купляли собі, вони ж не для продажу купляли. Та? Вони їх не розповсюджували, вони їх вживали. Це їхнє законне право. Людина може вдома їсти гівно ложкою. Це її Але не в законне нас. право. Облизувати кота, займатися сексом з собакою, як актор російський Панін. На здоров'я. Ми цього не бачимо. Якщо собака поскаржиться в поліцію, тоді треба арештовувати. Там злочинні дії проти... Собаку. Ну так, бо вона зваблювала. Якщо це педофілія, то це, вибачте, карна відповідальність, кримінальна відповідальність. Якщо це насильство відповідно Це на пляшку до іншої людини, то це карна відповідальність. Поява в публічному місці, там, в зміненому стані після вжиття алкоголю, наркотиків тощо, це теж уже є адміністративна відповідальність. Те, що не собі купили, водій їх забезпечував, це їхня приватна справа. Бо я читаю, знаєш, чому банкет з присмаком, чи як воно, корпоратив з присмаком? Угу. Тому що от, я читаю, я переставлю зараз просто місцями і читаю, що сказало СБУ напередодні. Да? Ну, от, не сьогодні, а вчора. Коментар прес-служби, тієї самої прес-служби, яка сьогодні красиво на біле Після виходу фарбувала. розслідування воно з'явилось. Так, протидія організованій наркозлочинності є одним з напрямів діяльності Служби безпеки України. За наявною СБУ оперативною інформацією серед клієнтів-дилерів, через яких наркотичні речовини постачалися іншим громадянам, виявилися також, на жаль, окремі співробітники Бігус.Інфо, зокрема одна з операторів, яка фігурувала в кримінальному провадженні. Правильно? Тобто вона далі комусь передавала їх. Це те, що ти казав. Щодо незаконного виробництва, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збуту наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Ну, ти це вже читав. Так, і, в принципі, тут колупатися. Тобто вони Ну, це вчора що говорили, сказав Малюк. вони говорили, що все це правильно, що вони борються з наркотрафіком, і, в принципі, не було скеровано проти Бігус.Інфо, і, знову-таки, це підтверджує версію, що вони випадково натрапили на ці переговори, коли, очевидно, цей водій, він же оператор, десь в іншій телефонній розмові засвітився. І вони, ага, а ну, іди сюди, на моя сторона. Це дуже добрий, в принципі, привід зачепитися. І ті можновладці, які могли керувати цією операцією, це моя версія, знову-таки, суб'єктивна. Це версія абсолютно Абсолютно твоя версія. версія. У мене Тобто, як можновладці- інше це виглядає. Можновладці, аж можна дійти до Офісу Президента, сказали, ну давайте розробляйте їх. Та? Ну тобто, хто, так Бог його знає. Скільки друзів у Дениса Бігуса. Я не думаю, що друзів багато, тому що все ж таки в нього не часто траплялися якісь такі матеріали, які викликають питання в об'єктивності і неупередженості, що це не злив інформації. Не часто. Бігус колись мене розробляв. Серйозно. Ми зареєстрували свого часу фірму в місті Вишгород з Мар'яною, за юридичною адресою батька її колишнього чоловіка. І ця фірма називалася Scripting Production, здається.
І потім він вийшов, що цю фірму пустишку продали комусь іншому, тобто вона не працювала, там не було коштів ні дня. І Бігус встановив, що таки цей. Купили канал ТВА. Ця фірма пустишка. І перейменували, і от вона, власне, і каже: так це ти, Скрипін, брав участь в рейдерстві ТВА. Розумієш? Ну, тобто, я кажу, Денис, побійся Бога. Де я, де рейдерство каналу ТВА, на якому я працював. Ну, знаєш, типа. Отака от була смішна історія, тому що треба причинно там наслідкові зв'язки проводити. Так що отак от СБУ себе вигорожувало. Сьогодні там відбілювання, і от давай тепер, я не знаю, що пояснював сьогодні в денному етері Максим Опанасенко, редактор Бігус.Інфо. Головне ж питання, хто замовник? Хто замовник цього цирку сраного з конями? Так. Відповіді, давайте послухаємо редактора Максима давай Максима, а потім ще один буде. Один свідок мідболів. І так само очевидно, що найімовірніше ми не дізнаємося про це. На жаль, але отримати докази такого рівня, не маючи допусків до присутності в найвищих кабінетах і перехоплення їхніх же телефонних розмов, думаю, що це неможливо. Тому ні, ми не називаємо свої гіпотези, свої ідеї, свої здогадки. Дивіться, зважаючи на характер того відео, яке з'явилося пару тижнів тому на званих бачках, то основна мета – це дискредитація команди. І насправді мені здається, що Микола Тищенко, народний депутат України, непогано озвучує цю основну ідею цих відео. Мовляв, там команда наркоманів, їхнім сюжетам не можна довіряти, та подивіться на них і так далі і тому подібне. Тому у Миколи Миколайовича достатньо, до слова, приводів ображатися на нашу команду. Величезна кількість сюжетів про нього в нас виходила, і тому я думаю, що це і є основна мета. Це саме це зробити так, щоб нам не довіряла наша ж аудиторія. Так, і вже згаданий Коля Котлета, ресторан «Велюр», святкування дня народження, весілля, все таке інше. В маленькому віконці, ви знаєте. Кажу, така гедота, така шляпа просто неймовірна. Ваші мідболи, Миколо, дуже голосно дзвенять, походу. Вітаю Україну, вітаю українці. Нещодавно в угоду наркоманам було звільнено одного із найпрофесійніших співробітників Служби безпеки України Романа Семенченка. Таких людей називають унікальним золотим фондом. Щоб виховати професіонала такого рівня, необхідно приблизно 15-20 років. Зараз ФСБ аплодують долоні. Я, наприклад, розумію, що при таких діях втрачає мотивацію середня ланка СБУ. До мене звернулись мої виборці. Більшість патріотів, які сьогодні працюють в Службі безпеки України, вважають це звільнення зрадою. Зараз через телеграм-канали скандальний Бігус.Інфо, які на своєму корпоративі вживали засоби, схожі на наркотичні, розповсюджують в мережі фото, особисті дані українців. За їхніми словами, як вони кажуть, це працівники Служби безпеки України. І це під час війни. Це ніщо інше, як робота на користь агресора. Я так вважаю. А хто буде захищати державу? Може, ті люди з пакетиками білого порошку? Тож я та наша команда ТСК «Нацресурс» стає на захист цих простих, чесних правоохоронців. Хлопці, ми все розуміємо, ми з вами. Правда на нашому боці. Ми переможемо. Слава Україні! Пакетик білого порошку. Де він його бачив на відео, я не знаю. Речовина схожа на наркотичну, але при тому ж Тищенко вже стверджує, що там співробітники колишні Бігус.Інфо наркомани. Так може вони ймовірно наркомани там, чи взагалі не наркомани? Звідки ти знаєш? Чому ти це стверджуєш? Гамнат кусок просто. Вони білий порошок, про який стало відомо Тищенку,
може, Тищенко і розробляв, може він був постачальником, дилером, я не знаю. Бо Велюр славиться, знаєш, різними там заходами. Навіть під час карантину там закривалися люди в ресторані. Що вони там робили, ми не знаємо. Ми там камери спостереження не ставили. Тут купа є купа питань в мене. Я не знаю, як в тебе, в мене є купа питань. Якого біса Тищенко рядиться в хакі або взагалі в уніформу, щось подібне? Чому? Яке завдання він виконує в Закарпатському котлі, куди він був відряджений, а потім відкликаний? От що? Для чого він з себе удає якогось військового, яким він не є? Потім приміщення, мені цікаво. Стоп-кадр, от покажи, Влад, ти якраз взяв цей стоп-кадр, чудово, що його взяв. Ні, може на весь екран, ми ж не будемо його слухати. Просто стоп-кадр. Геометрія приміщення мені говорить, бо він записує в туалеті. Ну ти бачиш, як нерівно падає тінь. Ну серйозно. Якесь вузьке приміщення, або це так шпалери розташовані, це треба досліджувати, але тінь падає нерівно. Таке враження, що він в якомусь вузькому приміщенні, або бомбосховищі, і тому він вдягся як військовий, знаєш. Ну, з натяком, він не прямо в уніформі. Потім питання, що таке ТСК «Нацресурс»? От що це? Ну, тут кажуть сери, ротом це робить, що головне. Але менше з тим. ТСК «Нацресурс» без відповіді, це треба загуглити зараз. Тимчасова слідча комісія. І вона називається «Нацресурс». Відколи у нас тимчасові слідчі комісії стали якось називатися як ніби якісь добробати. Бо... Це громадська організація. А, це громадська організація ТСК «Нацресурс», так? Так. Це «Юконтрол» вибиває, так. От погана людина. Тому що кол-центри хто трусив в Києві? Чи не Микола Тищенко, який намагався віджати просто потоки коштів? Ну це ж це теж зафіксовано. Та ти що, Рома, це ж совість нації. Тут не Та ні, треба він... так про Тищенка. Не знаю, не схожий на совість нації. І Роман Семенченко, я вперше про нього почув, і якщо він відмовився від коментарів, то він, очевидно, був в курсі того, що відбувається в департаменті М. Ну тому що, слухай, це ж за державні кошти на якесь завдання люди виходять, вони отримують наказ від когось. Чи це будуть як Орли Кравченка, які вбили Гонгадзе? Що це були негласні якісь такі дії стосовно журналістів, які завершилися його вбивством. Просто перестаралися, так? Тут купа питань, і от я сподіваюся, що буде це слідство, можливо, встановлено в нашій країні. Я дуже на це сподіваюся, тому що поки що я бачу такі нестикування. Тому що Служба безпеки відкриває з одного боку провадження, що незаконного, так грубо скажемо, стеження за командою Біосінфо. З іншого боку, вони кажуть про провадження, наркотики. Як я хотів це все пов'язати розумно, не пов'язав. Не пов'язав. Словом, як це воно так правильно сформулювати ж? Добре, я пізніше впродовж ефіру це додумаю. Я сиджу собі, все записую. викручу. Ну, Коля Тищенко, він знов-таки рішала на районі, тобто штаб Зеленського, там в нього розташовувався, в його приміщенні. Давайте згадаємо, хто був в штабі. Все одно, ну, тобто він пов'язаний з певними людьми в оточенні Зеленського, можливо, з самим Зеленським, я не знаю. Я до штабу не мав відношення. Штабом керував Разумков. В штабі, пам'ятаєте, на 1+1 Зеленський колись представляв свою команду. Між іншим, там був доктор Комаровський в команді. Хочу нагадати. Просто не треба забувати все і треба пам'ятати, хто там виходив, хто що обіцяв, які були красиві слова. Люди прагнули влади, і вони в владі опинилися. Там хтось більше, там, не знаю, пазурі ув'язли, в когось менше. Хтось чіпляється, як Коля, вже не знаю. Він вже готовий на все. І записує тому звернення в туалеті. Роман Семенченко, ну це стара школа СБУ, я не знаю. Тобто це ще звідтам, коли хто там тільки її не очолював. 20 років, кажете, виховували? Так у нас в країні 34.
Тобто він працював і за Наливайченка, і за Марчука, і за Деркача, і за керівника СБУ з російським паспортом. А куди ж ви тоді дивитеся на вашу службу? Вам не соромно, що вами такі люди керують, наприклад, їх призначають? Та тому що ви називалися конторськими завжди. Ну це всі ж знають прекрасно. Що таке контора? Тобто це силовий орган. Після того там вбивства Бабченка свого часу, ну, удаваного вбивства Бабченка, тоді ж оприлюднили списки журналістів, яких треба вбити. Ми ходили на допити всі гуртом. Я не розумію, що таке 1501 гривня 22 копійки – це 0%. Не 0, це вже 1000. Так ми ходили всі гуртом, і так було дивно потрапляти в СБУ, де справи можна було сидіти, і знаєш, ти прийшов до слідчого, сидіти і дивитися, що написано на папці. Взагалі, якщо дуже нудно, можна було взяти, погортати папку, поки ніхто не бачить, бо вони зайняті були своїми справами. Слідчі СБУ, у них на стіні висіло щось, папірець розкреслений, хто кому скільки доларів винен. Очевидно, вони грали в покер там. Один був винен 300, другий був 150. Це над слідчим висить. Ну, типу, ти приходиш до слідчого, він пише протокол, ти вивчаєш сейф з магнітиками, Туреччина, Єгипет, і от ці от розкреслені, хто кому скільки винен. При наявності в кабінеті 4 столів. Ну, тобто там на 4 і було розписано. Ви мені розказуєте про СБУ. Або історія про СБУ, коли Вася Ібанько, ну як його, господи, прізвище. Фуф. Одним словом, він же ж потім визнав, що вони 3К, все. Це я так спонукаю до нейтів. Ну, ви як ви не розумієте, що це провокація з мого боку. Так Вася розказував потім, що вони возили на окуповані території, ну, тобто в так звану ЛНР, ДНР, готівку, хочу нагадати. СБУ цим займалося. Або Кейс Галущенко, який ввів Бобровніков, якого вбили ж свої ж. За те, що він контрабанду зупинити хотів, бо він чесний СБУшник, а були нечесні. Я тут не мажу всіх в один колір, але щось ці справи, вони губилися. Розумієш? Ну просто от Лусварги, Женя Карась просто по мордасам, Грицак точно, Міла Гайдай. У вас пам'ять, феноменальна пам'ять. Ганна Мельник теж, дякую. Так от, Лусварги вони затримували, бо він переховувався на території, типа, там, якихось ученців Московського патріархату. Я не знаю, що вони з ним робили, бо він же ж латінос, може їм подобалися такі. І, власне, вони його потім просто затримали під СБУ і здали в СБУ. Ніхто інший, не СБУ це затримало, а Женя Карась. Сі-14. Коротше, тут ще в нас було зразу питання. Ендрю Ваю, здається, так, нікси читаються. Ендрю Вею. Запитує наш глядач словом Ендрю. Як думаєте, справа Бігуса призведе до того, що такі прекрасні журналісти, як Назаров, тощо будуть не під наглядом? І кожна реальна мразь буде верещати, що воно журналіст і прикриватись цим. Так, так має кроме бути. Назарова, цього Максима... Макс Діордіце. Так? Його ж так звати? Да, де був відділ М, всі оці 30 Я взагалі не роки розумію, просто. чим займається відділ М, але де просто СБУ, якщо люди, ну, в принципі, системно провадили антидержавницьку діяльність. Це все передбачено законами України. Їх можна було вже загратувати і не мати клопоту. Вони ж підігрівали оце все під час уже початку війни, з 2014 року. Взагалі люди, в принципі, Діана Панченко, вона приходила на прес-конференцію до Зеленського. Блядь, ну хочу нагадати. Вибачте, сьогодні от прямо, знаєш, виривається таке. Їй треба перебудувати цю службу безпеки відповідно до світових аналогів. Розумієте? Ну, тобто, це має бути Мі-6, якщо хочете. Це британська служба, в принципі, безпеки. Так. Тут ми можемо згадати канал «Наш», ми можемо згадати Василія Голованова, ми можемо згадати його подругу Єлену Кірік, які хотіли там, нам треба поговорити. Єлена Кірік і Василій Голованов зараз працюють на цьому YouTube-каналі, там, словом, в них там все нормально.
чи не на одному, яка різниця? Єлена Кірік, словом, вона така, от просто про неї всі забули, пам'ятають про Васю Голованова, а в парі стояли ці дві сволоти разом тоді на Ньюзвані. Де подівся Мураєв теж? Так, звідкись він зник такий, да? Ще ми тут Піховшика можемо згадати, Панченко ми вже згадали. Ці працівники каналу «Наш», я впевнений, що частина якихось редакторів, вони ще й на марафоні можуть працювати. Ну, припускаю, не впевнений, а припускаю. Тому що на початку це було, наприклад, працівники каналу «Інтер» в телемарафоні, канал «Гній», який «Русський мір» тут розповсюджував в своїх етерах нещасних, оці всі праздники їхні, 9 мая, там оце все, колорадські ленточки. Нам Це містер нікого Куць не поставив, тривожить, особливо нам цей містер сраний Куць- відділ. містер Куць поставив $19.99. Ми вже, здається, от розклали по СБУ, здається, все, але ще не все. І тому на такому пікові, значить, нашого злету, не як Іл-76 з Білгородського аеродрому, і там, де не було встановлено все ж таки, що це є, на злеті нашого етеру вперед, так звана To the Moon, Назар підводься, тепер до Порт-Сіті. Ми були в Луцьку якось. Яка енергійна підводка. Якось ми були в Луцьку. Значить, пригадую той чудний момент, наше таке енергійне відрядження, словом, наші ось Порт-Сіті, Луцьк, це те місце, звідки починається Луцьк і закінчується, це Порт-Сіті. Аня, ми знову в Луцьку. Чому? Ми тут знову. Та тому, що в нас новий проєкт – їздити по різних областях України і показувати, як живуть спільноти, і брати інтерв'ю у різних цікавих людей. У кого ти цікавого брав інтерв'ю? Ми бачили виробництво дронів. Ми бачили мега здоровецький, просто найбільший музей сучасного українського мистецтва. І він в Луцьку. Так що і ще буде більше, що ми вам покажемо. Підписуйтесь на skripin.ua і ставте вподобайки, будьте з нами. Дякуємо. Дивіться! Сміються з мене, обігрівач купив, бо мені треба у Львові, щоб дубло нагріло щось. Вони з глемом, я маю на увазі. Так а сенс тоді... Ми ж говоримо, сенсу нема, можливо. Фух, Масочку? вже Швидкоруч. Вже нічого не допоможе. Вже ні масочки, хіба, знаєш. Треба сприймати себе таким, як ти є. Ух ти! Пес-патрон на пенсії. Це про мене вже. Це ексклюзивно. Тільки Пенсія в нас. це про мене, це близько до мене вже. Так, ну що, ти глянь, тут реально важко пройти, щоб нічого не купити. Знаєш, Богдан мене вчасно зупиняв. Пісюнчики продаються, скажімо так. Ну як я можу сосіскам не купити подарунок? Тобі, Бодя, не куплю. Тобі хай Аня купує. Все, накупили, йдемо тепер. Луцьк завжди починається і закінчується в Порт-Сіті. Так аж хотілося до Не Луцька збрехав поїхати. ніде, здається. Що? Кажу, не збрехав, здається, ніде. Хто? Ти? Про Луцькі Так Порт-Сіті. ніхто не збрехав. Я, так. Ну, ми і так і знову захотілося в Луцьк, але на все свій час. Хотілося підсумувати цю всю історію. Дивись, Хотілося підсумувати, я почитаю, тут в чаті ну не писав. сумувати, От наші глядачі, зараз давай, підсумуєш. що там? Так там ще будуть меми, Назарчик. До мемів ти хочеш підсумувати? Чи після? Давай після тоді, давай мем. Дивись, давай наші мем, глядачі, давай я дякую їм за небайдужість, пишуть. ТСК «Нацресурс», голова правління Андрієвська Евеліна Геннадіївна. До війни була студенткою Київського національного торгово-економічного університету, має титул віцеміс університету. В принципі, нічого поганого в цьому немає. Але у 18-му році вона ж ділилася, відео з концерту співака Григорія Лепса, можливо, з Криму. Одним словом, треба нам тепер розкопати, що таке ТСК «Нацресурс». Ну, я думаю, бігусяти візьмуться за горло, як... Та я думаю, це ще будуть, ми якісь ще відео побачимо.
Раптом щось піде не так. Давай меми, тому що там знову ж таки вибухнуло Та. про Ігоря. І тому що ці меми, вони ж викликають загадку. Так яке ж ти, СБУ? Хто ти, воїне? Причому, що Ігор, Влад робить ці заставки за годину до ефіру, я не знаю, як він згадує ці всі епізоди. Значить, дивись, вчора з'явилося, оцей же ж персонаж, там головний Ігор, якого вони розбирають, там що малолетка якийсь, і він поки що дріщ просто такий, дріщ, який от почав працювати в СБУ. Молодець. Так от його почали малювати, є такий мультик Ігор, і от вирішили, що це типовий співробітник СБУ, Ігор. Я ж тобі показую, ти не дивишся, ну окей. Не цікаво тобі, не дивишся. Я вже бачив просто. Ах, ти ж бачив. І, значить, ще один мемчик є, коли сидять закохані, значить, в ресторані. Каже, давай, якщо буде хлопчик, то назвемо його Ігор. Добре. Добрий вечір. Добрий вечір, Ігор. І замовляють з менюшки. Ну, там же ж, це ж був корпоратив, як Ігор ще не перевдягся в офіціанта тоді. І мемчик ще один про СБУ, теж він такий. Це якраз в контексті всіх сьогоднішніх пояснень. Значить, СБУшники, які підірвали Кримський міст, праворуч СБУ Альфа, а посередині Ігор. Я ж сказав, що він шклявий. Так, на цьому мемчики все. Тепер підсумки від Назара Задрія. Да, тому що ж відкриті кримінальні провадження про незаконне стеження. Буде провадження щодо цих колишніх співробітників, те, що ми, ймовірно, вони там щось вживали, це зрозуміло. Є там правопорушення, кваліфікація, от правоохоронці там і працюють, і кваліфікують, хто там що розповсюджував, а хто не розповсюджував, хто там зберігав і різні там статті. Да? Ці всі причетні, і оцей голова цього департаменту, якого звільнили, він Роман має, Семенченко. мабуть, також буде, Роман Семенченко, він має також бути учасником цього кримінального розслідування, оскільки він очолював. Можливо, він там і брав безпосередню участь, хто його знає. Я не можу зараз стверджувати, це слідство буде стверджувати. Можемо припустити, що він, цей очільник цього департаменту, знав про це все і, можливо, організовував. Ми цього стверджувати не можемо. А відтак ми можемо вийти і на замовника, коли буде розслідування нормальне. І, сподіваюсь, воно буде, і, можливо, ми дізнаємось. Хоча шансів, що ми дізнаємось щось про замовника, в таких резонансних справах я от просто не згадаю жодного, де б ми почули щось про замовників. Про організаторів, виконавців ми можемо почути багато що. Виконавців ми бачили перед організатора оцього Ігоря. Можливо, він організатор, а не виконавець безпосередньо. Ну, виконавець так точно. Але то вже там, це вже справа слідства. І слідство могло б вийти на замовника. Мені здається, коли бігуси зробили таке от просто розслідування, то спецслужби точно можуть дізнатися, куди ведуть ці ниточки. Тому що явно ціль була, як і зауважив редактор Бігус.Інфо, дискредитація цього медіа. Комусь це було потрібно. Я до цієї думки теж схиляюсь. Тоді б не було цього ганебного відео з командою Бігус.Інфо, де вони відпочивають, а їм заглядають спецслужби наші в труси. Я б сказав, труси заглядають. Та? Але перед тим Труси, прослуховують. а куди? Але перед тим прослуховують. Вони ж якось дізналися, що вони будуть там. Ну, тобто вони не тільки розмови про якісь речовини прослуховували, вони ж, очевидно, просто орієнтувалися, куди в них, коли вони їдуть на корпоратив, там, на тренінг. Тобто вони це все прослуховували тривалий час. І це, знаєш, що таке мерзотне відчуття, коли тебе прослуховують, і просто це як тебе, не знаю, обнесли б квартиру, і ти... В мене колись таке було, мені було бридко в неї заходити. Я там, це зйомна була квартира, орендована, я з'їхав з неї оперативно. Тут пишуть, значить, Шем нам в чаті, Міла Гайдай, а не буде так, що виконавців звільнять та й по тому. Ну, їх вже просто треба звільняти, бо вони спалені агенти, невдахи. Ну, просто. Звільнення мало. Потрібна
Ну, відповідальність потрібне вони кримінальну- слідство, потрібен суд. Кримінальну відповідальність вони мають нести насправді, тому що це протиправні дії, які передбачають кримінальну відповідальність, не адміністративну. Так і є. Ніхто ж не сказав, що була санкція суду в якійсь справі, де там, ймовірно, в чомусь там брали участь колишні співробітники Біосінфо. Ти одне прізвище зараз будеш вгадувати, будеш крутити барабан, так би мовити, чи одразу вгадаєш слово? Бо тут в чаті вже несеться і про це. Хто у нас в Офісі Президента курує силові органи? Татаров. Але що з того? Це може бути Тіщенко. Може бути, я не знаю. Курує хто може силові бути. органи. Курує Ну так силові кажуть, органи. що це Татаров. Олешка Татаров. Олег Татаров. Але стверджувати я на цьому нічого точно. не буду. І ніхто не бере. На цьому точно. От закриваємо тему СБУ. І, ну як, не закриваємо, ми перейдемо до Тараса Білки зараз. Але тепер ми побажаємо щастя ДБР, Державне бюро розслідування, яке розташоване на вулиці Симона Петлюри в місті Києві, розслідувати справу проєкту Бігус.Інфо стосовно незаконного встановлення спецзасобів для прослуховування. Враховуючи, що до вчинення вказаного кримінального правопорушення, ймовірно, причетні співробітники правоохоронного органу, досудове розслідування у кримінальному провадженні підлягає виключній підслідності ДБР. Йдеться в заяві бюро. Успіху вам, хлопці. Просто я не і хочу, дівчата. щоб це, знаєш, що це вони вийшли там під час там якоїсь спецоперації, затримання якоїсь офігевшої банди міжнародної, яка там наркотиками займається, щоб це не вийшло так, що ось воно без замовників, словом. Ось вони просто побачили це, десь воно там вилилось і десь воно з'явилось. В тебе вже якийсь в голові сітком має народився. бути конкретний, є, на мою думку, в цієї справи конкретний замовник. Просто так воно не могло ніяк з'явитися. А оці співробітники Біус.Інфо, ну, що ти робиш? Я їх, до речі, не засуджую. Це їхні особисті справи. Ну, колишні співробітники, я маю цих на увазі. Але про репутацію теж треба думати, оскільки ви розслідувачі. Хто це розказував, що каже, я завжди з собою ношу, хтось зі стендаперів, які у нас на пізній вечір приїжджали, каже, я завжди з собою ношу пакетик солі. Ну, знаєш, такий от маленький пакетик, там сіль. Або сода. Угу. Каже, зупиняють в метро, кажуть, що в кишенях. Каже, я не пручався, дістаю пакетик. Каже, просто таке щастя невимовне на обличчі цього, значить, поліцейського. Каже, що це? Він каже, сіль. Каже, не вірите, я пам'ятаю іншу історію. Можете попробувати. Він пробує. Можете лизнуть. Пробує. Він пробує, каже, для чого ви з собою носите сіль? Каже, на всяк випадок. Ти розумієш? І підстав, насправді, офіційних підстав для того, щоб порушувати справи, якими б вони людьми не були, ці колишні вже співробітники з Бігус.Інфо, ну таких підстав немає. Ну, тобто, хіба що вони там курили? Вони могли чай курити. Це от. Вони ж не У мене теж була історія з поліціянтами. Тобто вони щось там шукали, якась у них була орієнтування, вони мене зупиняють, кажуть, ось ви схожі на цього чувака, який в нас в орієнтуванні, і давайте зайдемо, це на Сокарках було, колись я там жив, в метро виходжу, і тут вони мене приймають, я собі такий йду на свою зйомну хату, і вони мене заводять, кажуть, давайте ми перевіримо документи, оці всі справи, а я ж цим історіям тупо не довіряю. Я беру телефон і починаю цю всю історію знімати, тут якесь орієнтування, чуваки. В мене є при собі документи, я їх показую їм. Дивіться, я, походу, не схожий на цього чувака. Вони все одно перевірили документи мої і почали мене там щось допитувати. Я це все знімаю, кажу, я вас буду знімати. А ще один чувак починає дивитися, що в мене там в моєму рюкзаку,
Я це все думаю, на всяк випадок буду знімати. Маю право на це, абсолютно маю право. Вони нічого мені за це не казали, перестаньте знімати. Я кажу, я вас буду знімати. От. А інший поліцейський каже, там черговий цей, каже, давайте я вам допоможу знімати. Типа, хоче в мене телефон забрати. Я кажу, ні, я знімаю вас, коротше, все нормально. І цей так дивиться туди. Вони там, ну, я виклав всі речі. Все, що вони мене просять, я ось дивіться, в мене нічого немає на їхню вимогу. І все. А я не знаю, якби я не дістав, наприклад, телефон і не почав їх знімати, що б вони робили? Могли теж щось підкинути, в них там орієнтування, блін. Могли б. І все. Ці І всі це- історії – це Слухай, недовіра просто до цих органів, СБУ, МВС, Тільки поліції, вчора там, показували це мусорів. жесть. Тільки вчора ж показували Беркутню в Дніпрі, яка подала голос, що вони великі захисники. Далі, тепер ми до Тараса Білки, але це все органічно. Думка Тараса Білки нам додає Тарас, значить, до справи Бігуса. Подивився розслідування Бігуса. Згадав історію одного недолугого СБУшника в Запоріжжі, який тинявся редакціями газет, щоб щось винюхати. Максим, здається. Всі знали, що він під СБУ винюхує, про що там пишуть. Дуже часто він приходив, коли в редакціях святкували щось. Максимально недолугий тіп. Дуже органічно вписався до інших недолугих, які стежать за журналістами. Хто його знає, може там якийсь кастинг особливий. А коли іноді його під'юбили, питаючи в очі щось типу «Ну що, щось для контори сьогодні цікаво дізнався?», він завжди відповідав якусь таку дичину, з якою всі ржали. Іноді прямо йому в очі. Словом, поводив він себе з коментарями, як от зараз прес-служба. Не знаю, але не виключаю, що там теж є специфічний кастинг по підбору людей, які генерують тупі виправдання і не визнають про факт, ну, факапів, скажімо так. Тут у нього з ненормативною лексикою, власне, його рубрика «Не сядь», день 712, з ненормативною лексикою можете закрити вушка вашим ніжним діточкам, якщо ви не сприймаєте і собі закривайте, або ставте на паузу, потім промотуйте 8 хвилин. Добрий вечір, ми з України. Не з цим стоїм їбашим. Правда, досі не всі розуміють, що це необхідно просто робити. А ті, хто це усвідомили, ті, хто це роблять це вже 712 днів повномасштабної війни. І настільки українці знищують моторне масло для роботи машини по виробництву долбоєбізму, вона ж Росія. Хоча в світі їх хтось десь називає людьми, а самі себе вони називають русскими, але по факту це просто терористи, терористичні організації. Тимчасово недовго існуючі, але вона ще є досі, на жаль, на превеликий Росія. Сьогодні дійсно для мене щось нарешті за кілька тижнів в наших станах цікаве. Спробував більше проаналізувати в проміжках між роботою, але тим не менше, от сьогодні є певна причинно-наслідкова дія, і про це сьогодні і поговоримо, оскільки наші психоемоційні стани втримуються на тому ж самому рівні, але за всіма ознаками мали би опуститися. На сьогодні це вже 712-й день повномасштабної війни, і сьогодні мені випуск дійсно цікаво зробити було, чим далі, тим складніше знаходити цікавість в цих випусках. Така рутинність собі. На тому самому рівні ми знаходимося, і отут є певний погляд, чому так відбулося. Причиною всьому оце. Але почати тут слід з психоемоційних станів військових, і отут на зміну рутинність є, вона це перманентний наш стан, я на цьому просто твердо дуже стою і впевнений в цьому, судячи з того спілкування, яке у мене відбувається з хлопцями на різних напрямках. Але, тим не менше, рутинність вона залишається, є певний стан спокою. Спокій емоційний, задачі зрозумілі, дане просто дуже складно на багатьох ділянках фронту, і штурми русських тимчасово ненадовго живих відбуваються по багатьох ділянках фронту. Але, тим не менше, є певний спокій, він пов'язаний десь з усвідомленням, десь з цією рутинністю і так далі. Що обговорюється? Обговорюється те, що воно ж, знаєте, як свої проблеми, вони наші проблеми, тому на них необхідно реагувати. А інше щось нам не видно. От сьогодні обговорюється дійсно матеріал британських ЗМІ про те, що Комітет оборони Сполученого Королівства дійшов висновків, що військо Великої Британії в поганому стані знаходиться. По-перше, якщо дослівно цитувати, то військо не готове до інтенсивної великої війни. Там ціла низка проблем. І радить цей самий комітет, що робити. Чому я про це все говорю і чому я вважаю, що це все важливо? Тому що насправді війна в Україні, вона спричинила те, що в багатьох країнах на своїй армії дивляться
по-іншому, під іншими кутами. Я не говорю вже про те, що це дуже технологічна війна, і вона змінить взагалі всі подальші війни. Я сподіваюся, що їх не буде, але це мрія швидше, бо вони будуть і будуть однозначно. Так от, повертаючись до цієї теми, говорять про те, що необхідно не вистачає десь навіть амуніції, щоб ви розуміли, необхідно змінювати питання закупівель і рекрутинга. Говорять про те, що це необхідно реформувати. До того ж, стало відомо вже з інших ЗМІ, що головний британський авіаносець скасовано його участь у наступних масштабних дуже навчаннях НАТО. До речі, таких авіаносців всього на озброєнні є 2. І от один з них через поганий стан гвинта. Це коротко, якщо говорити про те, що багато які країни дійсно вже жили в ілюзії такого миру, ну як і ми, відверто кажучи. І тільки країна-терорист постійно намагалася на когось нападати. І отут отримала гідний опір дуже. І бачите, як все розгорнулося. Але ми розуміємо, що це війна, є втрати, і це дуже велике горе на нашу долю, але це горе необхідно прийняти, бо інших реалій у нас немає. З цим пов'язаний певний стан спокою у військових. От іще одна цікавість на сьогодні у військових, попри дуже складну ситуацію, попри інтенсивність боїв, от є певний стан спокою. Це не значить, що, знаєте, в позі Будди сіли хто де є, хто в окопах, хто на спостережних пунктах і відпочиває. Ні, це зовсім про інше. А от про цивільних, і про цивільних, от взагалі, як на мене, оце от моє на сьогодні відкриття, те, що мені вдалося поспостерігати. За всіма ознаками досі несеться багато. Ну, по-перше, я би із задоволенням, я так, знаєте, фантазую, оскільки ми цивілізоване, європейське суспільство, ми не можемо цього робити, але разом з окупантами хотілося б пласкогубчиками ногтики виривати тим журналістам, в кавичках, які вигадують ці йобнуті абсолютно недолугі заголовки, блядь, і поляризують суспільство чи не більше, ніж ворожі ІПСО. Мова про ті ж самі заголовки стосовно конфлікту чи не конфлікту, незрозуміло чого, між президентом Зеленським і головнокомандувачем Залужним. Заголовків дуже багато, цитувати їх навіть не буду абсолютно, але як так сталося, що наш психоемоційний стан на тому ж самому рівні, якщо подивитися поведінку в соцмережах, якщо навіть про це і пишуть, то менш агресивно, ну і таке інше. Вся річ в тому, що вчора дійсно спрацювало це відволікання. Проведу аналогію, можливо, вона не точна, але вона точно зрозуміла буде. Коли ви прокидаєтеся зранку, ви сповнені сил і, умовно кажучи, там, легенька пробіжка, або, окей, не хочете бігати, похід в магазин, коли пішки треба йти, там кілометр або 2. Коли ви зранку прокинулися, ви сповнені сил, ви відпочили, ви легко подолаєте цю дистанцію, зробите свої справи. Ввечері ж, коли ви зайобані відверто, то не про яку пробіжку або похід в магазин за кілька кілометрів мови йти не може. Так працює і наше накопичення, наші емоції, наші переживання, тим більше у нас нестійкий емоційний стан, це факт. І от відволіклися на Євробачення, там свої срачі, посрали там, накинули говна на вентилятор, хорошо, відпочили, розфокусувалися, і тому зараз підійшли хоч і в стані напруженості, але до оцих всіх дуже тригерних, маніпулятивних матеріалів дуже в гарному емоційному стані. Саме тому втримуємося на тому ж самому рівні. По цивільних певний стан напруженості, але при цьому рівні у нас це і залишився. Є ще кілька важливих моментів, матеріалів, на які сьогодні не так багато уваги звернули, але я вважаю, що необхідно, можливо, навіть детальніше треба було. Wall Street Journal зробили великий матеріал з приводу того, що, як вони це називають, інциденти з авіацією русських, тимчасово ненадовго живих, дуже сильно почастішали. І вони аналізуються через призму того, що як діють санкції, чому так. Якщо станом на 2022 рік кількість, як вони це називають, інцидентів, десь аварії, десь не аварії, просто інциденти з цивільною авіацією. Так от, у 2022 році їх було 36, то в 2023 вже 74. Більше, ніж в 2 рази. Втім, The Wall Street Journal, посилаючись на розвідку України, говорить, пам'ятаєте, той момент, який був серйозний дуже через хакерську операцію українських спецслужб, потрапили певні документи, і згідно тих документів, посилаючись на свої джерела, говорить нам The Wall Street Journal. Там зазначається, що кількість інцидентів в авіації руської понад 200. Що не може нас, очевидно, не тішити. Дуже хочеться, щоб було більше, а взагалі хочеться, щоб вони зовсім ніяк не літали, не на якій авіації, особливо на військовій. Але про що мова? Мова про те, що це дуже довгоперспективна і стратегічна дія тих самих санкцій. Обладнання зношується, замінити його не можуть. Компанії-обслуговувачі тої самої авіації пішли з ринку. Це дуже прекрасно.
Але що стосується інформаційно-психологічних операцій, то знову ж таки вони крутитимуться навколо підтримки України. З одного боку вони там роздмухують ту саму поляризацію, це нікуди не поділося. Але вже завтра в Сенаті має бути проголосований бюджет допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки. Його хотіли винесли, точніше, окремо від інших їх. Ну, тобто там розділили, не буду на цьому зупинятися, навіть дуже рано про щось говорити. Я сповнений скепсису стосовно цього питання, як воно буде. Але тим не менше, це роздмухується, що начебто Сполучені Штати Америки зовсім не хочуть підтримувати Україну. Так це подається від пропагандонів. І ПСО. Навколо голосування в Сенаті все буде відбуватися. Ну, вже відбувається. Пропагандони там розказують, що взагалі Україну вже ніхто не підтримує. Але пам'ятайте найважливіше, терористи, на жаль, дуже багато що зроблять і, на жаль, дуже багато що скажуть. У нас вибір тільки один, він очевидний, просто не всі розуміють. Треба не стять, стоять і бачить. Так, тут коменти в чатіку. Перед тим, як я прийду до цієї теми, те, що Тарас згадав, завтрашнє голосування, 7 лютого, питає Наталя Поліщук, а минулого року хто їздив на Євробачення? Творчі. Від нас? Так. Влад, ти підказав уже. Я думав, ти забув. Я правда забув. А ти не пам'ятаєш, Назар, бо ти такий прихильник Євробачення, знаю. Нічого, я минулого року, здається, дивився, за творчих уже забув. Творчі, Я пам'ятаю, що не була правильно. пісня High Іван of Мельник Steel. написав. З такою Ну, піснею що значить вони ніхто, їздили. якщо творчі Пісню їздив? пам'ятаю. Калуш їздило позаминулого року, а творчі поїхали куди? В Манчестер. Правильно? Там же? Британію. Ну, в Британію. Да. Так. Тому що в Україні... І тепер Власне. в очікуванні дня завтрашнього, і в принципі, ми про це будемо говорити докладно у USA Plus UA, тому що я не знаю, як це прокоментувати, але прокоментую, якщо ви поставите на гільзу Залужного 100 гривень ставка, це ви берете одразу участь у рандомно визначенні власника, ця гільза – це друге місце. І не забувайте, щирик, сьогодні у нас непоганий результат, 2689,40. Це навіть не 1%, але ми до нього можемо дострибати. Питання тригерне теж. Наближається катастрофа, чи є успіхи на фронті? От так вона звучить. Швина замінили, щоб ми трошки передихнули. То ми, блядь, заїбалися. Так. Але... Ну, про успіхи на фронті, це з якого боку дивитися? Суходіл чи мореділ? Тобто море? Я все зібрав докупи. Насправді, трендове теж відео сьогоднішнього дня – це ССО, Сили спеціальних операцій. Якої ночі, цієї, минулої, позаминулої, я тут не знаю. Підірвали в Чорному морі важливий об'єкт. Це захоплена окупантами видобувна платформа, використовувалась для підсилення роботи безпілотного літального апарату розвідки іранського виробництва Мохаджер-6 і встановили обладнання, яке збільшує дальність та радіус його роботи. Ну, от хлопці прийшли, і воно дуже добре горіло, палало. Контейнер Чорноморнефть, ГАЗ. Це таке КПЗ.
От, в принципі, за таку роботу можна дякувати, якої спецслужба б не була, Сили спеціальних операцій, СБУ або ГУР. Та? І тому все мене в цьому влаштовує. А до чого цей такий, знаєш, трошки мінорний тон, тому що, ну да, завтра там Тарас Білка теж каже, я не натхнений. Завтра в Сенаті та Палаті представників будуть розглядати цей багатостраждальний законопроект. Маркарова нам, це посол України в Сполучених Штатах, говорить, що можуть бути і сподівання, і хороші, нас заспокоюють, може, я не знаю, тому що по європейських коштах і по початку переговорів хочу нагадати, що там Орбан топив каву, то теж каламутив воду, але в результаті всі 27 країн проголосували, та? Що дуже круто. Тому що зараз в Швеції він теж псує нерви, каже, а ви приїжджайте, міністр закордонних справ Швеції, перед тим, як ми будемо голосувати. Ну, типу, вступ Швеції в НАТО. Ну, от така в нього натура. Там є в нього друг за океаном, називається Дональд Трамп, який хоче принизити в будь-який спосіб Байдена, щоб той не виграв на виборах. Для цього йому треба завдати поразки навіть ціною недопомоги Україні. На місці нормальних там тверезомислячих людей я дійсно розділив би ці пакети Україні, оці 60 мільярдів, далі трахайте із своїми там мексиканцями, як хочете, хоч до усирачки, хоч до виборів. Але ні, ставки надто високі. І Трамп задню не вмикає, так само робить і Байден, який собі клеїть дурні і каже, а я вето накладу на те, що ви там не ухвалюєте стосовно Ізраїлю без України. Ну і це стосується допомоги Ізраїлю. Це Так, стосується, і Тайваню. власне. І Тобто Тайваню. Ізраїль Ну, тобто... виходить через трампістів, Ізраїль виходить без допомоги і Україна. І Це Тайвань. просто це ж І якесь Тайвань. шаленство. І Тайвань. І Тайвань. І кордон не вкріплюється, що воно автоматично. І кордон, власне. Я б на цьому наголошував на місці демократів, що так ви ж просираєте і кордон по ходу, та? От що ви це воду каламутите? Але ж це передвиборчі перегони. І ні для тих немає, знаєш, що такої застороги, що якщо так себе поводите, то ви підіграєте, от я зараз словами Миколи Тищенка, підіграєте Кремлю. Та? Ну, тобто ті там, значить не буде допомоги, хоча у тих теж не все райдужно. Теж не все райдужно і треба... Я сьогодні... Ні, зрозуміло, що не все райдужно. Сьогодні в Фейсбуці написав після вчорашнього етеру з Диким, він там багато чого розказував про цю підтримку, як він це все бачить. Це тут просто така думка, що чорні лебеді щось не на нашому боці поки що, і гніздяться не у нас. Тому що це може... Вони не мають у нас гніздитися. Чорні лебеді... Ти маєш на увазі, що до нас не прилітають чорні лебеді? Ну так. Бо гніздитися вони мають на Росії, причому там уже... Угу. Так, от на автоматі, що називається. Ну там, правда, лебідь це дуже шляхетний птах. Має таке от, воно там якийсь півник би. Але менше з тим. Є теж хороша новина про Іван Авєц, що його потопили 10 запущеними морськими дронами Магура. Вибухнуло 6. Ну, це одна з перших розробок. Там я в інтернеті сьогодні гуглив за цю Магуру. В принципі, там і Марічка згадується, багатоочікувані дрони. І, в принципі, навіть голова СБУ Малюк казав, що не жилець більше Кримський міст, і, в принципі, не лише він. Так що подякуємо за роботу, знову-таки, хто топив. І тут згадав Сергій Братчук, що в 2014 році Балаклавська бухта, це лютий 2014 року. І оцей Іван Авєц, озброєний протикорабельними ракетами, димить, пихтить та погрожує катеру морської охорони Держприкордонслужби. Я русський воєнний корабль, далі ми знаємо продовження. І от, власне, і на Зміїному теж приходив русський воєнний корабль, який став підводним напівчовном. І ще одна теж обнадійлива інформація, я не можу вас нарадувати. Я взяв її на Укрінформі, вони посилаються на Forbes, як Україна перешкодила ланцетам. Це насправді там інфографіка, її треба промотати. Ланцет – це от, власне, їхня розробка. Ну і за версією Forbes, от тут тепер треба збільшити і проматувати картинку. Промотувати вгору. Бо там, знайдете на Укрінформі,
там воно йде там цілою такою інфографікою, яка зроблена вертикально, не для телебачення. А питання в чому? Що було уражено, значить, 9 серпня 23 року потужний вибух зупинив роботу Загорського ОМЗ, провідного підприємства російських ВПК у сфері оптичних систем. Сергіїв Посад Московської області. Ми просто те повідомляємо, потім забуваємо. Тут воно систематизовано. Офіційна версія була вибух на складі піротехніки фірми Піро Рос. Неофіційна версія, за словами очевидців, вибуху передував проліт безпілотника, і там далі знизу є технічні характеристики ланцету і таки кількість запусків цих ланцетів на фронті, як бачите, зменшився, бо він був критичний травень, червень, липень і серпень. Та? Потім в вересні різко впало. Ну, а Магура, це хочу нагадати, що в неї дальність таки 800 кілометрів, що теж важливо. Так. Ну, все, на цьому ми ніби вичерпали. Ні, я хотів би сказати новину, і вона дуже чудова, стосується нашого війська. Президент підписав указ. Власне, і це стосується того, що про створення у структурі Збройних сил України сил безпілотних систем як окремий рід сил. Нарешті це з'явилося, оскільки це потрібно, так. Ну, це не можна заплющувати очі і казати, що ось цього не має бути, тому що ці системи розвиваються дуже активно, і наземна компонента, і повітряна, і морська, і це буде разом працювати все і допомагати нашому війську. Це не те, що там понесе нас до перемоги у цій ситуації, це дуже помічна річ. Ну, тут знаєш, я тобі ще скажу, Назар? Помічна річ, це правильно. Просто новини повалилися в вечірній час, як завжди. Знаєш, коли вже треба завершувати. Що там вже По-перше, стало? що вовки да Вінчі увійшли до складу 59-ї бригади та призначили командиром Сергія Філімонова. Філю. Це той, що в фільмі «Носоріг». Він про це сьогодні в своєму телеграмі сказав. Угу. А чого ж не підстав? Я тільки зараз читаю. Потім важливо, стосовно це голосування в Конгресі. Суд визначив, що Трамп не має імунітету у справі про штурм Капітолія. Ну, тобто він підсудний, його можуть засудити, він може не взяти участь у виборах. Я ж кажу, що там може статися все, що завгодно, і ну, це такі жорсткі нерви в американському стилі, це треба розуміти. Він оскаржить це рішення, ну нехай. Нехай оскаржує. На сам кінець вже важлива інформація, хоч у нас там секунди вже всі вийшли. Ми повідомляли про прохання про збір першої роти 95-ї бригади. Пам'ятаєш, так? І йшлося про Volkswagen. От фотографії Nissan Navara, перша, друга, третя. Ми доклалися, ми не купили на ці всі гроші, тому що насправді було в результаті куплено трошки більше автомобілів на всі зібрані гроші. Ну і далі ми збираємо. Гільза Залужного – це теж призначення туди. Артем на зв'язок вийшов, доповідаю. Так що, який нам дав ці гільзи? Щербаківський. От. У нас тут ще, бачите, світильник цей біленький стоїть. Дим треба пускати якийсь, щоб було видно, що він світить. Ще це крило. Я сподіваюся, що оцей весь хром, який на цьому є Нісані Навара, його замалюють нафіг. Тому що це ж він не має готовий. бути матовий колір. Він не готовий. Але це все диски, оці всі, оце все, що там хромоване, все треба його Хлопці розберуться. не хромованим. Хлопці розберуться. Просто зауважую, це камуфляж. Хлопці розберуться. Ти чого кричиш на мене? Небезпечно їздити там. Ти чого на мене Я не кричиш? кричу на тебе, просто зауважую. Це ж теж маніпуляція. Дивіться, якщо до вас ви хочете зупинити свого співрозмовника і щоб він знітився, просто так встаньте і скажіть, ти чого кричиш на мене? Це завжди спрацьовує. Людина починає виправдовуватися. Розмова переходить в інше русло. Так от, хотів би переключити розмову. Подякую нашим глядачам за січневі донейти, тобто щирики в 302 тисячі 12 гривень. Це для нас не багато і не мало. Це такий стабільний політ, як співали «Я твоє крило, ти моє крило».
Не забувайте, що ми й далі збираємо. Гільза Залужного сьогодні мало просунулося, щось ви цей не той. А Чирик у нас 2889,40. Ну, що трошки і буде 1%. Справу далі продовжать хто? Катерина Супрун, Олександр Чиш. Денна студія Анастасія Кримова. Там іноді вилізає Назар або я. Ну, це по настрою. Назар, не журися. Я зварив смачний гороховий Та суп. не буду. Я от дивлюсь на тебе і думаю, Ой, це ж клас. після ефіру треба нагодувати Назара смачним гороховим супом. І тут я згадую, що я в Верховині, ти в Києві, розумієш? От головна біда. Але у нас тут є кого нагодувати смачним гороховим супом. Да. І не забувайте, що хороша їжа – це теж запорука виживання і теж на війні. Для цього ви можете купляти сухпаї, вони продаються, скажімо, сушка.com.ua, або та фірма, яка вам більше подобається, там є на сайті сушки інший виробник, якщо я не помиляюся, те, що можна розігрівати. Вкладайтеся у фронт власними силами, я маю на увазі підтримкою. На цьому все. Я щиро вдячний. Я закінчую. Я теж хотів подякувати всім нашим глядачам, які нас підтримують і донатять на Збройні Сили. Тож підтримуйте і надалі. Слава Україні! Героям слава!